Прикормлювати буду ось таким. Хоч тут макух, товч, що свиням давати. І якась залишок був чесникової прикормки з магазину «Аврора». Коротше, народна прикормка. Трохи розчистив собі місце. На бійбутку закину, подивіться, яка глибина. Вже якийсь карасик плаває. Чи то током хтось бив, чи то так він здох, не знаю. Хоча зі столок без хозді, то може тут бути все. Опа. Так, прикунув такими шарами. Потенційне місце лову. Трошки рух якийсь є на ставку. Не ясно, чи то хижа риба, чи то може бути сомик, бо тут є карликовий сомик. Який теж активно себе поводить на ставку. Так, на дальній закид. Типу, вбивця карася, будемо такі пуфи чесникові пробувати. Говорять, на них тут клює карась. Ну, подивимося. Бзденчика чіпляю так. Якщо клюне добре, то буде чути, щоб не дратувати інших рибаків. За півгодинки перша покльовочка. Такий сом'яра здоровий. Ну, в принципі, для них непоганий розмір, якби. Стандартний. Клюнув на манку. Знову сомик. Зараз покажу лайфхак, як брати сомика, щоб не вколотися. Ось так. Під кулюки пальці і плавник ось. Тепер його можна придавити. Він відкриє пащеку, щоб витягнути гачка. Такий страшний кльов, що вже мені нема що робити, пішов подивитися по березі, знайшов собі чим підживитися. Якось так. Але все одно краще, ніж на роботі. Зробив трішки меншу глибину, ось красна пірка пішла. Також на манку. Зараз покажу свій улов. Ось такий. Не густо, але хоч щось. На ставку є до кроликової сумки, додому з пустими руками точно не підеш. Це єдиний його плюс, напевно.